Традиційні міські змагання з риболовлі серед людей з обмеженими фізичними можливостями відбулися цієї суботи. Рибалки розташувались на набережні яхт-клубу. Хоча цього разу учасників відкритого міського турніру було не так багато через похолодання, однак це не зупинило шанувальників рибної ловлі навіть з Херсону. До речі, наші сусіди – постійні учасники змагань, які проводить фізкультурно-оздоровчий клуб інвалідів «Вікторія». Набережна яхт-клубу на кілька годин стала справжнім раєм для рибалок. І хоча погода не радувала, клювали непогано. Богдан Попов – наймолодший учасник турніру. Любов до риболовлі передалась від бабусі, яка перемогла у цьому змаганні минулого року. Тепер онук гідно продовжує справу і має результати. Уже першу рибу поймав. Першу рибу поймав? Молодець. Да. Будеш ще участвувати в таких змаганнях? Да. Постараюсь. Якщо за школою не... Труда за школою не буде. Вот, Богдан, на. Вторая рыбка. Вторая рыбка. О. Протягом двох годин учасники з азартом ловили бичків у південному бузі і чекали на хвилюючий момент зважування. Саме він і визначив переможця. Приз за волю до перемоги отримав Богдан Попов. А першим за результатом 480 грамів став Григорій Гаращук, який вже вдруге обійшов свого тренера і вчителя Руслана Бузіка. Звісно, огромна удача. Це огромна удача, тому що всі так приїхали, погода була немножко така пасмурна. И думали, что все, рыбы не будет. Но в итоге, так сказать, Фемида нам улыбнулась, и мы... Даже Фортуна улыбнулась, да. Вот, и мы все-таки что-то наловили. Огромное тоже спасибо ребятам. Цьогорічний сезон для спортсменів-рибалок в Миколаївському яхт-клубі можна вважати закритим. Але для справжнього шанувальника цього виду спорту і відпочинку риболовля не закінчується ніколи. Олена Міщенко, Артем Біліпов, телевізійні новини Миколаївщини.